дійшов до кінця. Наша військово-патріотична гра «Жура». І як в кожних змаганнях, звичайно, є переможці. І я думаю, що все ж таки в сьогоднішніх змаганнях перемогла дружба. Бо ми бачили, наскільки ви стали рідними, скільки у вас спільного, скільки ви спілкувалися між собою. Тому я вважаю, що сьогоднішнє свято залишиться для вас в вашій пам'яті надовго. І сьогодні ми хотіли б підвести, звичайно, підсумки цих змагань. Ви будете... Шановні учасники гри, ну і хотілося б вас всіх нагородити і подарувати призи. І тому грамотою нагороджується команда Лизінської загальноосвітньої школи за активну участь в районному етапі дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Будь ласка, рольовий! Thank you.
все. Тому подяка оголошується команді Ясенівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Бродівської районної ради Львівської області за активну участь в районному етапі дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» за закладів освіти Білокуратинщини. Давайте ще раз поплатуємо! А потім всім на дискотеку в парк.